Дорогі краяни, прийміть найщиріші вітання з нагоди світлих зимових свят, нового 2014 року та Різдва Христового. Новий рік – найбільш радісне та довгоочікуване свято в календарі. Та й не буває нового року без світлих мрій та сподівань. Тож хай вони справдяться сповна в ваших домівках і родинах, у суспільстві та державі. Бажаю, щоб кожен день був наповнений міцним здоров'ям, відчуттям щасливої долі, душевного спокою та наснаги. Нехай вас зігріває віра, підтримує надія і надихає любов. Веселих вам свят, смачної куті та щасливого нового року!